Сьогодні вирішила прогулятися сосновою посадкою, яка знаходиться біля нашої домівки. Давно вже я там не ходила. 15 грудня на календарі, але ліс виглядає зовсім не по-зимовому. Вітер колише гілляки сосен, співають птахи. Зупинившись на мить, послухавши спів птахів, я подумала, що зараз березень місяць, що весна. Дуже красиво, дуже тихо. Так і хочеться, щоб тишина була така у всій Україні. А в кінці моєї прогулянки взагалі чекав сюрприз. Тепер я розумію, що грибний сезон я не закрила в листопаді місяці. Я закриваю грибний сезон у грудні.